Столярною справою Анастасія Марципан почала займатися 6 років тому. Все починалось з фотофонів для власного відеоблогу, розповідає підприємиця. Ми починали з таких небольших підносів для завтраків і фотофонів. Фотофони сразу стали брати кондитери, но к тому, чтобы появилась сладкая столярка, мы шли там еще, наверное, года 3-4. Основна продукція столярної майстерні – тортівниці для кондитерів. Несмотря на то, что кажется, что тортовница – это очень простой товар, но на самом деле за каждой стоит много этапов работы. Сначала нужно в стране, нам дерево везут с запада, найти подходящие брусья. Потом эти брусья подготовить к токарке. Потом мастер вытачивает нужную форму и отправляется тортовница в этот цех, малярный. Тут ее красят. Например, заготовка выглядит так. А конечная тортовница так. Від початку повномасштабного вторгнення Анастасія залишається у Миколаєві. Розповідає, були моменти, коли все майже сходило на нівець, а інколи навпаки. І я до сих пор пам'ятаю, первую тортовницу, которую мы отправили в Ирпень. И я думаю, что, как, работают, стараются, и кондитеров много. Но кондитеров много, но я решила открыть еще одну нишу. В декабре у нас появилось новое ответвление, это Министерство столярных дел, и там мы делаем всякие классные штучки для дома. Наверное, когда ты в любой момент можешь потерять свой дом, хочется, чтобы он был уютным, хочется, чтобы там было максимально круто. От ми для цього. У команді підприємиці маляр, столяр і токар. Та склад мінявся 4 рази протягом 1,5 року, розповідає Анастасія. Коли Миколаїв був майже пустим, люди за роботу дрались. Но так як все закрилось, а жити як-то треба, там сім'ї кормити і все таке, не всі ж виїхали. Мале кількість людей, але залишилось, їм треба було жити. І я давала їм роботу. Не працювали. Но как только ситуация наладилась, мне сказали спасибо большое, до свидания. Я к таким вещам отношусь очень философски. Я считаю, что твое от тебя не уйдет, любой опыт нам полезен. И вот сейчас у меня на стажировке новая команда в очередной раз. Анастасія розповідає, частину роботи вміє робити сама, наприклад, фарбувати. Інше – справа спеціалістів. Мы находимся в столярном цеху. Именно тут у нас происходят все главные работы по обработке дерева. К сожалению, я не могу рассказать ничего про инструмент, потому что моя работа заключается в том, чтобы придумывать товар, продавать товар и давать рабочие места. А вот разбираться во всех этих штуках мне не обязательно. Я пыталась разобраться в сверлах, я пыталась подойти к пиле. Это не совсем мое. Окрім підприємницької діяльності, Анастасія Марципан – блогерка та зоозахисниця. Говорить, раніше не думала, що зможе поєднувати всі свої заняття. Втім, одне не виключає інше. Казалось, що все це можна совміщати. Я ніколи не мечтала ні бути блогером, ні мати свою столярку. Но так вийшло, і я вважаю, що це дуже круто, що ми змогли пережити все періоди турбулентності, які тут були. Як мінімум коронавірус і як максимум повномасштабне вторження. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.